Ключові позиції проекту закону України «Ні боргам держави» я б хотіла зазначити. Це запроваджується зрозумілий та доступний механізм виконання для заявників. Збільшується фінансування за рахунок перерозподілу коштів з бюджетної програми Мін'юсту на бюджетну програму Державної казначейської служби, що дозволить тільки у 2018 році виконати рішення судів на користь майже 160 тисяч осіб. Робота адвоката, яка має полягати в тому, щоб оцінити перспективу виконання того чи іншого рішення. Сьогодні є відкриті реєстр нерухомого майна, де можна перевірити наявність майна і оцінити перспективу звернення до суду.